Та ти що? 585-та проба! Відновив я замок, наждачкою це все відшурував. Бачите, отаке було темне, зробилося отаке. Коротше, це до цих дверей. Це воно тут і було, і тут назад я її покладу. Коротше, золото. Що в планах? В планах покрити це ще лаком. Покриваю це лаком, бо воно киснеться і знову зробиться темне. Покриваю лаком і такий колір збережеться поліуретановим. Так що так.